Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Це YouTube-платформа 24 каналу. Я традиційно пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на 13 липня, суботу. Відразу хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати, виправити мене при потребі. І, звісно ж, підписатися. Велика кількість вас регулярно дивиться YouTube 24-го, карту бойових дій, але не підписується. Ну і, звісно, поділитися, тому що зобов'язані ми знати, що відбувається на нашій землі. А що відбувається на 13 липня, станом на 13 липня, є напрямки, де наші воїни зуміли вибити росіян, є де значно важче, де сили та засоби ворога переважають в серйозних розмірах. Ну і також є заяви від Марії Захарової. Ну і з'явився, до речі, документальний фільм від нашої 126-ї ТРОшки і 30-ї бригади морпіхів про Кринки. Про це я ще згадаю, це ви зобов'язані подивитися. Давайте почнемо традиційно з північно-східного напрямку. Це є Сотницький козачок. Ось ви бачите, аналітики DeepState промалювали вже синім кольором. Це означає, що селище, яке налічувало аж 2 людей до повномасштабного вторгнення, деокуповане. Нагадаю вам, 4 липня ворог, використовуючи диверсійно-розвідувальні групи, намагався розвинути свій успіх на 250 глибше. Вони там на кілометр навіть зайшли від кордону, але повністю вдалося ліквідувати цей напрямок. Мета була єдина у росіян – це розширити лінію бойового зіткнення, так, стягнути якісь певні наші підрозділи на цей напрямок, ну, таким чином сковати Вовчанськ і Липці. Про це ще поговоримо. Офіційно Сотницький козачок є деокупований від росіян. Кирило Буданов дав інтерв'ю і згадав про Сумський напрямок. Він сказав наступне, що проблема є і вони, тобто росіяни, мають тенденцію до загострення. Це про напрямки Сумщини і взагалі півночі України, що ворог може розпочати якісь нові спроби наступати саме на цьому напрямку. Хочу додати вам і нагадати, що раніше ворог планував рухатися від Суджі до Сум по трасі. Ось ви бачите, є траса тут жовтеньким кольором, але 5 і 9 липня остаточно стало відомо, що ворогу тут буде дуже непросто, тому що 5 і 9 липня в населеному пункті Суджа Російської Федерації були остаточно знищені всі заправні станції. Тобто, аби отримати паливо, військові повинні долати ще 20-30 кілометрів вглиб російської території, аби мати змогу просто таки пересуватися. Паралізована Суджа, а це означає, що цього напрямку, як мінімум, ворогу буде вкрай важко розпочинати будь-які наступальні дії. Нагадаю вам, що от, власне, через Суджу проходить через кордон України траса на Суми. Ось я її промалював. Ворог намагався використовувати там колони техніки, але наші оборонці, використовуючи в тому числі дуже добре дрони, не дали розвинути успіх росіянам. Якщо говорити про плацдарми Вовчанські і Липці, що відомо наступно, важкі бої тривають. До речі, кажуть наші бійці, що ворог підкинув резерви на цьому напрямку. Це стосується, що і зараз продемонструю вам ось Глибоке, Липці. От промалюю цей трикутник. Так, краще я промалюю вам лінійкою, тому що в мене не дуже виходить малювати. Такий собі з мене малювака. Глибоке, Липці, ось і Лук'янці. Цей напрямок. По Вовчанську, ну, як завжди, намагаються росіяни видати бажане за дійсне. От зараз я вам наближу, продемонструю Вовчанське і нагадаю вам оцей от анклав такого червоненького кольору Вовчанську. Це є агрегатний Вовчанський завод, де закупорені і заблоковані росіяни. За останні дні не поскупився російський ворог написати себе в телеграм-каналах ZT Воєнкори, що вдалося вивільнити з Вовчанського агрегатного заводу всі підрозділи, які там були заблоковані окупантські. Неправда, вони далі там заблоковані і помаленьку-помаленьку вони або здаються в полон, або вимирають. Там не є їх вже безпрецедентна кількість велика, але такі є. А обмінний фонд нам завжди потрібен, аби повертати наших бійців з російського полону.
Якщо говорити загалом по цьому напрямку, знову ж таки, бої активні, з перемінним бувають успіхом. По річці Вовча, як ви бачите, проходить саме лінія бойового зіткнення. Ось якраз річка Вовча. Я вам промалюю, вона проходить через саме місто Вовчанськ. Що варто сказати? Що ворог намагається контратакувати безуспішно. Ми відбиваємо, але атаки бувають потужними. Ключове, що є на цьому напрямку, нагадаю вам, там працює Юрій Федоренко, верніше його підрозділ безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, а також там працює і формування «Мадяра». І працюють, очевидно, вони надуспішно, тому що зараз продемонструю вам кадри, де самі Z-воєнкори, Z-пабліки бідкаються, що їм найбільше дошкуляє. Давайте подивимося. Волчанск. Час позиции пришлось оставить, отойти. Отходим из-за чего? Из-за массы беспилотников. У нас такого количества пока еще, похоже, нету. Не можуть рухатися, сковують їх наші безпілотні літальні комплекси, дрони «Камікадзе», які переважають ворога. Ну от така от ситуація навпроти Вовчанська. Давайте рухатись далі і будемо говорити про Куп'янськ, Куп'янськ, Вузловий і рух ворога в районі, от ви бачите, вектор промальований, Піщани. Так от, що відомо, що тут є проблеми і на місцях в наших сил, тому що ворог зумів от зробити такі вклинення в наші позиції в напрямку Піщани. І що кажуть наші бійці? Що є ризик, що ворог таки зможе продавити наші позиції до річки Оскіл. А якщо він продавить до річки Оскіл наші позиції, тоді в дуже непростому становищі опиниться Куп'янсько-Вузловий. Тому що в такому випадку Куп'янсько-Вузловий буде в таких кліщах. Це з Піщаного до річки Оскіл, ось я вам промалював, і з півдня, а також, зрозуміло, з півночі від Лиману Першого і Вільшани, де безуспішно ворог намагається наразі просуватися, але може погіршитися ситуація, якщо з півдня підуть атаки. Ну і, звичайно, от на Петропавлівку, на трасу вектор демонструє рух на Куп'янськ, ну і, звичайно, в районі Ягідне, Орлянка і Кислівка, де ворог ще місяць тому мав певні успіхи в просуванні. Так от, ще раз повторю, що Куп'янськ-Вузловий може отримати кліщі ось в такому напрямку. З півночі і з півдня, тому що ситуація біля Піщани дуже і дуже непроста. Це кажуть самі бійці з лінії бойового зіткнення. Рухаючись південніше, Серебрянське лісництво, Лиманський напрямок, Креміна, тут Нацгвардія, в тому числі НГУ і Азов, працюють просто, ну, мається на увазі Азов, який належить до НГУ, працюють просто феноменально, продовжують розчити ворога. І в них, до речі, на телеграм-каналі багато є відео, як вони, от по річці Сіверський Донець, напрямку на Креміну якраз, от, власне, в цьому плацдармі дуже вправно працюють по позиціях ворога. Згадував я про Марію Захарову. Нагадаю вам, що 6 червня минулого року росіяни підірвали Каховську дамбу. Негідники, цинічні виродки, і затопили лівий берег, багато смертей. І от знову-таки розродилася заява Марії Захарова. Давайте послухаємо, що вона сказала. Ми обратили внимание на появившееся сообщение об исследовании так называемом мировым центром данных по геоинформатике и устойчивому развитию Киевского политехнического института имени Сикорского возможных сценариев затопления близлежащих территорий в результате разрушения дамб отдельных водохранилищ каскада Днепра. Кто-то скажет вещи обыденные, институт все-таки. Но я приведу факты. Дело в том, что в сентябре-октябре 2022 года этот центр уже моделировал последствия прорыва плотины Каховской ГЭС, а в июне 2023 года она разрушилась вследствие непрекращавшихся обстрелов ВСУ. Тогда в этом преступлении киевский режим, его западные кураторы поспешили обвинить Россию, теперь объектами изучения упомянутого центра стали гидросооружения Киевской и Канаевской ГЭС. Результаты анализа показали, что в случае разлива Киевского водохранилища площадь затопления составит до 2000 квадратных километров.
Звісно ж, Міністерство закордонних справ України змушено було коментувати оцю от нісенітниці цієї прошелепкуватої, тому що це є пряма функція Міністерства закордонних справ, на жаль, коментувати таких от осіб. Але Міністерство закордонних справ спростувало, звісно, сказало, що це абсурд. Ну і слухайте, давайте будемо відвертими. Ну, ми в цивілізованому світі живемо, ми таким не займаємося, не нищимо свою ж інфраструктуру. Цим займаються саме росіяни. І нагадаю вам, що саме коли вони підривали Каховську дамбу, вони так само анонсували, начебто це буде провокація з боку київського режиму, як вони кажуть. Ну, але треба бути нашим відповідним структурам обачними, тому що розуміємо, від росіян можна чекати будь-чого. Давайте повертаємося до карти бойових дій. Про Сребняцьку лісницю я вам сказав. Білогорівка Луганської області. Ворог не покидає спроб, але марно атакувати і в лоб, і з півдня, і з півночі. Тут знаходиться піщаний кар'єр. Ось тут, так, і там, де вектор напрямку руху ворога, це є Терекон, але безуспішно. А регулярні спроби ворога просуватися на Сіверськ, це ж ключове, так? Бо мета ворога, і їм дуже дошкуляє, ось сіверський виступ. Я нагадаю, як він виглядає. Ось цей сіверський виступ. І лобові атаки в Білогорівці, в них абсолютно нічого не виходить. Тому вони пробували і пробують з півдня. Ось є виїмка, так? Ось це виїмка. Свого часу вони намагалися просуватися безуспішно, давайте я наближу, біля виїмки не вийшло, тому вони пішли трішки західніше. І ось є Роздолівка. От в районі Роздолівки вони трішки просунулися. Знову ж таки, бачите, це є напрямок на Сіверськ. Ось цей напрямок. Що вдалося ворогу? Давайте глянемо на хронометраж. Ось ви бачите, промалюю і штрих-пунктиром. Ось цю територію по річці. Вони зуміли просунутися напрямку Переїзне, далі Званівка, Святопокровське, ну і, звісно ж, Сіверськ. От тут їм вдалося покращити свої вогневі позиції. Знову ж таки, повторюся, це все з метою, аби оточити Сіверськ. Але наші бійці кажуть, що тут ми надійно тримаємо позиції. Тим паче тут рельєф місцевості дозволяє мати нам перевагу, тому що Сіверськ є на такому підвищенні. Але все ж таки бачимо, ворог намагається тиснути. Часів Яр. На Часовому Ярі, що варто сказати? Також тут є проблема з командуванням, і, вірніше, командування, яке ставить перед бійцями, як пишуть журналісти, фантастичні цілі. Наскільки це відповідає дійсності, треба досліджувати, треба відповідно слухати коментарі командування і на місцях. Але хочу вам сказати, що тут працює 24-та бригада короля Данила і журналістка Анна Калюжна, колишня моя колега, в себе в соцмережах пише, що справді біля Часового Яру є проблеми з командуванням і задачами, які ставлять нереальними перед виконанням, перед нашими бійцями. Знову ж таки, я лише коментую, що кажуть, не даю забарвлення, не даю оцінок, бо не вправі, а будемо стежити за ситуацією і будемо з'ясовувати, в чому ж насправді є проблема. Безпосередньо по лінії бойового зіткнення Бахмутський Балу, до речі, ось продемонстрував кадри, як виглядає зараз Часів Яр, ось він повністю знищений, нагадаю, Бахмутський Балу – це є боєць 210-ї окремої спеціального батальйону Берлінго, який на цьому напрямку воює, Бахмутському Часів Яр. От він демонструє вигляд Часового Яру. Повністю немає вцілілих будинків, зрозуміло, але, знову ж таки, тут можна тримати позиції, відповідно, це вуличні вже фактично бої. Ну і каби, ворог, як і Мар'янку, так, і свого часу Бахмут намагається все зрівняти, аби не можна було зачепитися за якісь оборонні позиції. От ви зараз побачите церкву Часового Яру, вона повністю знищена. Ворог абсолютно їм байдуже, куди, як її бити. Ще раз повторюся, ви бачите, що Часів Яр абсолютно місто зруйноване. Повністю розбита кожна будівля. Деякі, ви бачите, будинки зрівняні під фундамент. Це, якщо повернутися до карти бойових дій, ворог б'є в лобових атаках, по флангах їм не вдається. Нагадаю вам, що вдалося, верніше, наші бійці вийшли з каналу, ось цього, називається мікрорайон Канал одноіменний. Так, давайте я поверну, щоб було краще вам видно. Ось.
Біля Калинівки, південніше, ось цей от мікрорайон каналу. Я також вам свого часу кадр демонстрував. Чому наші сили оборони вийшли з цього мікрорайону за будівлі? Тому що там все повністю знищено. Немає де навіть влаштувати якусь вогневу позицію, бо повністю все зрівняли росіяни. Але це досі залишається східний напрямок від, нагадаю вам, Сіверський Донець канал. Канал тут знаходиться, Сіверський Донець Донбас, ось він. Він на нерівні частини ділить час і в'яр. Відповідно, ворог далі б'ється в лобових атаках, маючи серйозні втрати. Що відомо? Ворог доти б'ється, доки тут безрезультатно в лобових напрямках, допоки наші оборонці тримають Кліщівку, Андріївку, ну і Курдюмівка, а далі вже Озарянівка. Нагадаю вам, що ось на цьому напрямку тут знаходиться панівна висота, ми краще можемо бити мінометним вогнем по позиціях ворога. Так от, наші бійці кажуть, допоки ми тримаємо ось це от наше вклинення і доволі добре тримаємо, дуже успішно, хоча, знову ж таки, не без помилок, але мені здається, ніхто не може не помилятися, виконуючи такі надскладні завдання. От, власне, допоки Кліщівка, Андріївка тримають плацдарм, ворог не може розвивати успіх на часі в'яр. Але, знову ж таки, звертаємось південніше від Кліщівки, Андріївки, Торецьк. Торецьк – це дуже непростий напрямок, де ворог занадто легко пройшов в Залізне. От ви бачите Дружківка, Північне та Шуми. І, власне, наші бійці кажуть, що далі ворогу буде просуватися важче, тому що почалася турецька агломерація, ключовий напрямок. Ворог намагається зайти саме в Торецьк. Ну і коли, не коли, а, власне, в чому загроза? Якщо ворог продовжуватиме просуватися в цьому напрямку, відповідно, від Північної Дружківка, так, Залізне, Шуми, тоді під загрозою наші позиції, відповідно, Андріївка, Кліщівка і далі рух на часі в'яр. От, власне, саме цей напрямок є тривожним. Тут також кажуть, що скаржилась і ТРОшка київська, так, на 41-ту бригаду, яка тут працює, але, знову ж таки, це було спростовано з 41-ю бригадою, а 206 ТРО далі стоїть на своєму, що їм ставлять нереальні завдання. Знову ж таки, це треба все буде розвивати цю тему, не мовчати, а головне проговорювати, з'ясовувати, в чому насправді ж проблема. Ну і Нью-Йорк, нагадаю вам, ось ви бачите, штрих-пунктиром промальовано, де ворог зумів розширити свій успіх. Зайшли вони в Юр'ївку і, відповідно, вже тривають бої біля населеного пункту на півдні Нью-Йорка. Ось, ви бачите, там також начебто, як і в Авдіївці свого часу, росіянам вдалося зробити підкоп під Юр'ївку, під Нью-Йорк. І таким чином, якщо я зараз відмасштабую, ви побачите оце от вклинення саме на цьому напрямку. Але, знову ж таки, далі просування буде значно сповільнене в росіян біля Нью-Йорка. Принаймні, в цьому переконують наші оборонці на місцях. Також будемо стежити, тому що ситуація справді дуже і дуже непроста біля Нью-Йорка. Хочу вам сказати, що є в нас не так часто потрапляє нам в поле зору робота нашої авіації. Що потрапило? Хочу вам розповісти, що пілоти Су-27-го 831-ї бригади тактичної авіації здійснюють бойовий вид і бойові пуски проти радіолокаційних ракет AGM-88 «Харм» по російських радарах та зенітно-ракетних системах. Давайте ми подивимося на ці прекрасні кадри. От ви бачили, що писали наші пілоти, бійці, оборонці на цих ракетах за Ахмадит. Нагадаю, 8 липня ворог цинічно вдарив по лікарні дитячій.
Ну і от тепер от йде їм відповідь нашу авіацію, яка прекрасно працює і б'є, знову ж таки, по радіолокаційних їхніх якихось точках і по базуванню С-300 в тому числі. Зараз теж про це згадаю. Давайте повертаємося до фронту. Південний напрямок, південніше від Нью-Йорка, це, звісно, Очеретине. Штрих-пунктир також. Ви бачите, Новоселівка перша. Що відомо по цьому напрямку? Ситуація тут дуже непроста для наших позицій. Ворог рухається на наші позиції і тривають вже бої в передмісті Новоселівка перша. Що тут дуже небезпечно? Тому що, дивіться, тут є траса, до якої і річка Вовча. Річка Вовча ось знаходиться, яка проходить. А також тут є траса... обожнює це. Желанне, Новоселівка перша. Ось ця траса. Ворог намагається, зле промовлював вам, ворог намагається вийти на неї і її контролювати. Це дуже важлива траса до Новоселівки першої, тому що тоді в нас виникнуть серйозні проблеми на цьому напрямку. Є ще одна траса, ось вона знаходиться. Зле я промалював. Ось давайте я зроблю так. Межове, ось межове. І ця от траса, яка йде на Новоселівську першу. І за 700 метрів траса, про яку я щойно говорив. Це інша траса, але ми розуміємо, 700-800 метрів від захопленої траси, розуміємо, що ця траса також буде страждати. Тому тут ситуація дуже непроста в районі Новоселівки першої. Та й загалом Покровський напрямок. Давайте ще раз глянемо до Покровська, скільки від позиції ворога. Ось крайні позиції 25 кілометрів, 26 кілометрів, це дуже небезпечно, а до траси від позиції біля Очеретиного, північне ще від Очеретиного бачимо, і взагалі 5-6 кілометрів. Ну, от, бачимо 5, а ще сіра зона, якщо ми врахуємо, ну 5 кілометрів, це дуже і дуже небезпечно. Нагадаю вам, що саме траса важлива, тому що ця траса проходить, йде на Покровськ і відповідно на Костянтинівку, ось цей напрямок. Тут дуже важкі бої, знову ж таки. І хочу вам нагадати, що саме бої на Харківщині були ініційовані ворогом для того, аби не дати змоги нашим додатковим силам працювати саме на Покровському напрямку. Тому дуже-дуже непроста ситуація. Біля Георгіївки, це Корахівський напрямок, Мар'їнка, нашим бійцям вдалося кілька позицій відвоювати. Самі вони про це кажуть. Змін на карті дівстей тут немає, але цей факт залишається фактом. Ну і активізувався ворог біля Времівського, Великої Новосілівки, це називається, нагадаю вам, Времівський виступ. Ось давайте я пробую. Так, оновлення карти Deep State не дуже нам допомогли з інтерфейсом, бо вам демонструвати. Ось цей от є Времівський виступ, це Гуляйполе, Времівка, Гуляйполе і Вугледар, ось ці напрямок. Так от, в районі Урожайного і Старомайорська ворог дуже активізувався, намагається повертати втрачені позиції по річці Мокрі Яли, ось яка йде аж до Нескучного, от Времівка і Велика Новосілка. Тут дуже непроста ситуація і справді дуже-дуже непросто. Якщо говорити про влучання по території Російської Федерації, то станом на 13 липня нашим оборонцям вдалося запустити дрони, і вони долетіли аж до Ростова і влучили в їхню нафтобазу. Ось як гарно палає, горить нафтобаза російська. Це в Цимлянському районі Ростовської області. Дрони, ну, місцева влада їхня каже, що от бачите, так палає, це є уламки дронів. Ви ж уявіть тоді, як дрон попадає, що відбувається. Це просто уламок впав. Ну, звичайно, ніхто ж не вірить в слова росіян, навіть якщо вони говорять про свою територію чи про там, що відбувається в Україні. Ну і про Кринки хочу вам нагадати, що я вам говорив. Там обстріли і активні бойові дії не припиняються. Хочу вам сказати, що в районі Гола Пристань, вглиб на 20 кілометрів за останню добу нашим оборонцям, на 20 кілометрів вглиб, вдалося ліквідувати позиції ворога. Тобто там була дислокація російських сил та засобів, прильоти дуже добре спрацювали і велика кількість і поранених, і 200-х. Загалом, на початку, пригадуєте, огляду, я вам казав, що розповів вам про документальний фільм, ну, та не документальний фільм, а тобто безпосередньо з кадрів, які зробили самі наші бійці
з цього напрямку. Там фільм про Кринки, там 126-ту бригаду ТРО та 30-й корпус морпіхи. Вони демонструють, в яких нереальних, якихось фантастичних умовах вони воюють. Вони там демонструють, що їхні автомати просто перегріваються і розколюються від того, що вони випускають величезну кількість снарядів. Тобто я вам дуже рекомендую. Фільм називається «Кринки», і зразу наші бійці кажуть, що варто такі ж самі фільми зняти і про Бахмут, і про Часів Яр, і про інші ключові напрямки на фронті. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 13 липня. Обов'язково хочу вас попросити, не забудьте прокоментувати, поставити лайк, підписатися і поділитися, тому що ми, повторюється завжди, зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі.